Військова форма та перше шикування в однострої. Перших новобранців весняного призову зустріла військова частина 3008, що дислокується у Вінниці. На строкову службу приїхало 23 новобранців із Харкова. Всього лави Вінницької частини Національної гвардії України поповнить близько 200 працівників з різних куточків України. Про перший день новобранців в армії розкажуть наші журналісти. Першим ранковим потягом з Харкова після 13-годинної виснажливої дороги на перон Вінницького вокзалу сходять 20 юнаків. Вже тут вони виконують команду, шикуються та крокують до частини. На плацу частини першими юнаків зустрічає військовий оркестр. Не встигли новобранці переступити поріг, як на них вже чекає виконання обов'язків за графіком. Спершу гоління, далі душ та перша примірка військової форми. Удобно все підійшло, все по розміру. Буду привикати к новій формі, порядку, к дисципліні. Змінивши стильні зачіски та спортивний одяг на форму, новобранці крокують в казарму. Там уважно слухають настанови та облаштовуються на новому місці. На період проходження вашої служби військової частині ви будете розміщуватися методом казарменного розміщення. Тобто на кожного військовослужбовця є індивідуальне спальне місце, своя табуреточка, своя тумбочка для зберігання особистих речей і предметів гігієни. Пліч-опліч строю стоять брати Остап та Захар. Двоє харківських хлопців кинули улюблену роботу та одночасно вирішили вступити до лав Національної гвардії. Нині Остапу 21. Юнак сподівається, що служба в армії допоможе йому сформувати характер та стати більш мужнім. Ми вважаємо з братом, що в армії ми можемо стати більш самостійними, більш відповідальними та більш мужніми. Це ті чесноти, які потрібно в собі розвивати. Та й взагалі. Кожен, поважаючи себе чоловік, повинен вдягнути військову форму. Його молодшому брату Захару всього 20, проте хлопець не боїться викликів, які приготувала для нього армія. Навпаки, проходження армійської служби вважає своїм обов'язком. Всі кажуть, лякають, там буде страшно, там треба бути фізично сильним, а я цього хочу. А може вийде. Фізичні навантаження, дисципліна – це те, чого хочеться справжньому чоловікові. На відміну від братів, більшість хлопців не знайомі між собою, мають різні захоплення та погляди. Тож далі на них чекає робота з психологом, аби ближче познайомитися один з одним. Наше завдання першочергово провести їхнє вивчення психологічне і допомогти їм адаптуватися до проходження військової служби. Подружити їх для того, щоб вони могли потім ефективно комунікувати і виконувати вже разом з іншими військовослужбовцями службові завдання за призначенням. До військового частини 3008, що дислокується у Вінниці, одним із перших на службу приїхало 20 новобранців з Харкова. Перед тим, як потрапити на військову службу, їм довелося пройти ретельний дводенний відбір. Довж двох днів проводили відбір та вивчення для нашої військової частини. Під час вивчення ми звертали особливу увагу на стан здоров'я, морально-ділові та фізичні якості, а також мотивація та патріотизм. Весняний призов триватиме 3 місяці. Загалом лави Вінницької частини Національної гвардії України поповнить близько 200 призовиків з різних куточків України. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.